Вони тікають від війни з дітьми на руках і без речей. На Хмельниччині їх зустрічають надзвичайники і далі допомагають облаштовуватись. На станом 28 липня на території Хмельницької області вже розміщені 1248 осіб, а саме з районів проведення антитерористичної операції у нас розміщено 752 особи, з яких 303 дитини, 242 жінки, 104 чоловіки і 103 людей похилого віку та інвалідів. Заселяють у соціальні заклади та гуртожитки, допомагають і прості хмельничани. У приватних будинках тимчасово обжились майже 1200 українців зі Сходу. Навіть створили спеціальний реєстр таких приміщень. На сьогоднішній день таких є визначено 203 об'єкта. Це в більшості об'єкти індивідуальні житлові будинки. Рятувальники кажуть, переселенці таки повертатимуться до себе додому. Військові дії переживають надзвичайно важко. Те ж саме люди похилого віку беруть завжди порівняння, які пережили, скажімо, Другу світову війну, беруть порівняння з Другою світовою війною, кажуть, що напевно, що це було страшніше, ніж навіть Друга світова війна. Наразі почалась друга хвиля мігрантів з Криму. Усіх небайдужих, хто може допомогти, просять звертатися на гарячу лінію 101. Марія Турчина, Ігор Шиян, новини, 33 канал.